в цей спекотний день знайшли час для того, щоб відвідати наші очисні споруди. Насправді, ви почули, що тут не такий запах, як може здаватися, що тут неможливо знаходитися. Сьогодні, справді, тут пахне не дуже добре в деяких місцях, проте в іншому ви взагалі відчуваєте, що тут нормальне повітря. І ви бачили, що сьогодні відреконструйована система, станція решіток, яка була збудована в 1973 році, сьогодні виглядає як цивілізоване приміщення, де можуть перебувати цивілізовані люди, і де сьогодні відбувається очистка на рівні з європейськими стравами. Звичайно, це лише початок. Звичайно, попереду ще багато роботи. Це ремонт, реновація тенків, які ви бачили, в яких знаходиться вода і очищується. Це, звичайно, і інші в рамках цього проєкту кредитного. Це і заміна насосного обладнання і так далі. Проте, цей маленький крок, відкриття, це насправді великий крок для миколаївців, бо сьогодні ми з вами перейшли на новий рівень очистки води. І насправді це проблема не лише Миколаєва, це світова проблема забруднення води. І сьогодні ми доклали своїх сил для того, щоб зменшити викиди брудної води в світовий океан. Тому цей проєкт дуже важливий для наших майбутніх поколінь, а не лише для нас сьогодні. І впевнений, що далі ми будемо показувати такі ж темпи і гарну якість роботи, яку ви сьогодні могли побачити. Я дуже сподіваюся на те, що разом з Європейським інвестиційним банком, разом з Фондом чистих технологій IFFP, ми зробимо це підприємство, наше підприємство «Миколаїв Водоканал», найсучаснішим і одне з тих, що в Україні буде зірцем. Дякую вам і сподіваюся, вам сьогодні тут сподобалося.